У будинку траурних подій прощається з військовослужбовцем Львівського прикордонного загону Михайлом Вощиною. Загинув 18 липня у селі Григорівка Донецької області внаслідок поранень, несумісних із життям, каже його однокласник Сергій Вавренчук. Спілкувався з першого дня війни з Михайлом, разом допомагали йому, підправляли допомогу, якщо було потрібно. Людина дуже класна, адекватна, сильно духом. Це герой, герой наш герой. Дуже оптимістичний, хороший настрій. Вірив в те, що Україна переможе і здолає цього ворога. Інша однокласниця Людмила Пирогова каже, спілкувалася з Михайлом Вощиною перед повномасштабним вторгненням. Коли в мене було горе, він мене дуже підтримав і дуже-дуже сумно за ним. Завжди був такий привітний і загинув як герой. Світла пам'ять йому, ми будемо завжди пам'ятати його, він буде в наших серцях. Будемо сумувати за ним завжди. У Михайла залишились батько та дядько. Поховали його на кладовищі у Лезневі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.